Чи Надіївська громада втратила мужнього захисника? Сьогодні в останній путь рідне селище провело Володимира Гавріша. Війна обірвала його вік на 21-му році. Душ наших, Господу, помолимся. Гавріш Володимир Іванович народився 24 травня 2002 року у СМТ Чинадієво. Пішов захищати батьківщину на початку 2023 року. Добровільно взяв у руки зброю, адже не бажав бачити ворога на рідній землі. Був військовослужбовцем 77-ї бригади. Юнак пройшов військовий вишкіл за кордоном. Всяке болізни, печалі воздихані сили ти його, і діже присвіше світлиця Божія, Господу, помолимся. Серце героя зупинилося на полі бою 1 травня 2023 року при наступаючих діях наших військ на напрямку населеного пункту Білогорлівка Луганської області. Ми проважаємо в загробний мір, у вічне життя до зустрічі з Христом, сина України, воїна України, який пішов з гордістю захищати всіх нас. Активно тримав позицію та мужньо йшов у бій. Сьогодні друзі, рідні, односельчани проводжають Володимира в останню путь та дякують, що юнак до останнього подиху боронив державу. Ми сьогодні одних людей можемо спросити, тому що вони скажуть, ми його помнимо, добрий потиск руки. Других людей ми сьогодні можемо спросити, чому ви прийшли, вони скажуть, що ми пам'ятаємо гарну і добру і веселу усмішку на лиці, яка тішила людей. А третіх людей сьогодні спрошуємо, чому вони сюди прийшли. Тому що вони прийшли сина нашої держави, усієї України, проважати вічне життя. Висловлюємо щирі співчуття родині загиблого. Пам'ять про подвиг Володимира Гавріша житиме у серцях всього українського народу вічно, адже герої не вмирають.